Приватизація з багатьма порушеннями або ж банальне рейдерське захоплення. Ця історія тягнеться іще з 2017-го. А усе через ось цей майновий комплекс на вулиці Опришківській. З'ясували, що цей весь майновий комплекс був перереєстрований на фізичну особу, яка є відповідачем у даній справі, шляхом направлення підроблених документів. Ще в грудні 2017 року підприємство фізичним методом, тобто фізично кремезні молоді люди, захопили підприємство, вигнали звідти директора, визнали звідти всю адміністрацію. Адвокати кажуть, звернулися до апеляційного суду з надією отримати законно-правове рішення представників Феміди. Натомість їх спіткав конфлікт інтересів. Подали заяву про відвід, в зв'язку з тим, що суддя Цицяк, він знаходиться в прямому адміністративному підпорядкуванні голови суду, а голова суду, його безпосередньо син, він є одним з засновників адвокатського об'єднання, котре представляє інтереси нашого опонента. Представниця ж опонентів категорично відмовилась щонебудь коментувати. Я не маю права відомості кримінального провадження коментувати. Ви знаєте, як журналісти чи ні? Я забороняю відео і фотофіксацію. Та от на сайті суду доказ. Справа має категорію цивільного провадження. Під стіни будівлі правосуддя прийшли мітингарі із закликами припинити свавілля та самоусунутись одному із колегії суддів у цій справі. Вимагає відвід судді Цицюка! Фактично є в судді Цицюка, який є заступником голови суду, є прямий конфлікт інтересів. Ми вимагаємо, щоб суддя Цицюк взяв самовідвід. Або, і адвокати також подали документи, щоб його відвели. Щоб ми мали хоча б мінімальний шанс на чесний суд. Наразі ж колегія суддів взяла перерву для вивчення усіх матеріалів справи. Тож, чим завершиться цей судовий процес, дивіться уже згодом.